Заходимо. Ага. Маршрути вибираємо. Це буде важливо. Ага, маршрути вибираємо. Ну, мене цікавить тролейбус, тому що я їду з Перемоги. Шостий чи десятий. І от дивлюся, де мій десятий. Ось він десятий. Пані Надії за тиждень виповниться 72 роки. Вона вправно користується смартфоном. За допомогою гаджетів може і комуналку оплатити без сторонньої допомоги, і відстежити рух громадського транспорту. Ці навички жінка набула вже на пенсії. Нам же ж діти покупають же ж нові вже смартфони, які, ну як, наворочені, або як там сказати, круті. А користуватися ними ми не можемо. Как в повній мірі, тому що дуже же багато інформації, яку ми не знаємо. До виходу на пенсію на захоплення не вистачало часу, зізнається жінка. Тож відколи відкрився університет третього віку, одразу записалася до лав студентів. Дуже цікаві лекції, дуже цікаві заняття. От я була на смартфоні, потім українська мова, потім ходили ми на Парк Шевченка на вот эти зумба танцевали, флешмоб у нас был. Очень все такие интересные мероприятия были. І на цьому зупинятися жінка не планує. Збирається відвідувати курси з рукоділля, продовжувати танцювати та займатися скандинавською ходьбою. А от її одногрупниця, пані Тамара, на пенсії лише рік, але вже на другому рівні курсу з української мови. І навчання буде продовжувати. Внуки задають питання, які потребують знань з української мови. Зараз життя кардинально змінилося і з'явилося багато нового. І також і в українській мові, і в літературі. І зразу ми побачили білі плями в наших знаннях, в нашому світогляді. Студенти поважного віку опановують знання не гірше, ніж молодь, каже їхня викладачка Вероніка. Звісно ж, інколи до них треба знайти особливий підхід. Але вони дуже відповідально, завзято та впевнено йдуть до мети. Студенти старшого віку, з ними цікаво працювати, оскільки вони приходять на заняття вже готові, і вони ставляться до наших занять дуже свідомо, так приходять до нас, і їм дуже подобається це. Вони знають, навіщо вони сюди ходять. Попри те, що інколи цим студентам заняття даються важко, навчання для них – справжнє задоволення. Дуже терпілива до нас, вона все доступно нам розповідає. И мы выполняем домашнее с удовольствием задание и приходим, и даже вот если она забывает, то мы всегда поднимаем руку и говорим, проверьте, пожалуйста, наше домашнее задание, потому что мы стараемся и хотим, чтобы у нас все получалось. Студенти третього віку також опановують іноземні мови. Для них підібрана навчальна програма так, аби вони змогли швидко застосовувати ці знання на практиці. Коли з першого рівня на другий вже приходили, там, наприклад, восени починається у нас уже другий рівень, то приїжджають там до Турції, то ще звідкись і кажуть, ой, ми там спілкувалися з іноземцем, ну, було дуже цікаво. Окрім нових знань, тут знаходять нових друзів, спілкуються та просто весело проводять вільний час. У нас була така цікава історія, коли минулого року, коли настав карантин, то одна пара у нас познайомилася, вони почали зустрічатися. Їм було тоді 65 чоловік, а жінці 60. Пані Тамара та Надія запевняють, пенсія не привід сумувати. В житті повно захоплень, які доступні у будь-якому віці. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.